Коли нарешті дочекалися. Фанати зимового відпочинку щасливі. Нарешті можна почати вигулювати лижварське приладдя. В Карпатах стартував початок сезону. Буковелі відсвяткували з розмахом, ефектними спусками та майстер-класами, щоб навіть новачки вливались до зимової родини. Вчитися спочатку було важко, але вже нам легко. Ощущенням скорості, адреналін, коли ти їдеш, вітер такий тебе обдуває. Ну, головне не упасть, звісно. Досконалюємо систему трас. Постійно відкриваємо нові траси для початківців, тому що початківці завжди якби найбільша кількість відпочиваючих. Але й для майстрів розваги знайшлися. Спеціально запрошені екстремали-спортсмени влаштували чимало активностей. З першим снігом ми приїхали всі сюди зробити найбільшу вечірку. З нами приїхали 6 найкращих райдерів з України по лижах, сноуборду, а також з Білорусі. Вони навчають кожен день всіх бажаючих, хто вміє кататися, підвищувати свою майстерність. Насиченим в ці дні було й нічне життя Буковелю, епічні вечірки у відкритому басейні, а ще концерт легендарного репера Куліо. Тут, кажуть, запалювати збираються весь сезон.